перебуває, я, ви чуєте одразу, чуєте? Ось, тому якось так. Ну, а тиждень тому, друзі, КПЛО доволі болісно. Колектив Романа Галицького сьогодні програвати не буде. Ух, який класний м'яч забуває Гавриленко Олександр. Друзі, ви що робите? 71 вподобаючка. В цьому тайм-ауті ще плюс 2 гравця було для них. Вони, звісно, всі відмічені в моєму протоколі, але ж десь затрималися. Тут Гордієв сам на м'ячі, можна бити. Забиває 13-й номер Олексій Гордієв. Друзі, ну ось такий матч буде в нагоді, як класно пробиває зараз Олексій Мельченко і забиває ще один м'яч. Поперечина зараз на підхопленні Гавриленко. Лесняк. Класна передача. Далі Зуб завершує прекрасну передачу. Постійно віддає голіві передачі, тут забиває гол Ковто. За 14 секунд до кінця Ковто забиває. І показують свій клас, друзі. Давайте відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось на поле. Ой-ой-ой-ой-ой, це що відбувається? Забиває зараз колектив Skyfall і забиває 9-й номер. Друзі, давайте по складу команд пробіжемось дуже швидесенько для тих, хто тільки до нас під'єднався. Нагадаю, що цей матч для КПЛО дуже багато значить, як значить для Лесняка. Роман Галицький за тенетами спостерігає за цією точкою. І Лесняк реалізовує. Олександр Дорожко відкрив цей рахунок. Далі Максим Лесняк зробив дубль. Максим Зуб відзначився м'ячем. Олексій Мельченко відзначився м'ячем. І відзначився м'ячем.
Да, для голкіпера була жовта картка, тут Рудзінський, ну буде з голу в будь-якому разі. Ну ви подивіться, що витворяють. 3-8, друзі. Все, друзі, у нас закінчився цей матч, вже фінальна сирена, 3-8 на рахунку. У нас колектив КПЛО перемагає зараз Skyfall. І цей матч для вас коментував Євген Лавренов, друзі, залишайтеся з нами.